вікні свіча, мигочіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, чужу орду, криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. Досі чути усе, люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіз. Голодомору тож вічна їм пам'ять. Вікні свіча миготіла. Шановні добродії, люди доброї волі, дякую Господу нашому за те, що Він сьогодні є з нами. Дякую кожному із вас за те, що ми разом. Дякую всім, хто причетний до організації і проведення цього дійства. Дякую президенту України Віктору Ющенку за ту велику духовну працю, яку він робить для оздоровлення нашої. Дякую пані Катерині Ющенко за те, що вона була першою серед тих, які у далекі 80-ті на далекому американському континенті уперше для цілого світу сказали: голодомор в Україні, геноцид українців. Дякую Леоніду Кравчуку за те, що він поставив перший пам'ятник голодомору у 92-му році. Дякую усім. Усі ми сьогодні є свідками і причасниками містерії воскреслої правди. Тіні мільйонів, які загинули під час примусового голодомору, сьогодні стукають у кожне наше серце, і ми це чуємо з вами. Їх ніхто не судив, їх ніхто не реабілітує, їх ніхто, крім нас з вами, не воскресить у пам'яті нащадків, у пам'яті світової спільноти. 20 століття – найстрашніше для українців. Ми склали найбільшу жертву за час своєї історії. І ця жертва – фізичний і духовний геноцид українців. Але нічого не буває даремним перед Богом.
і кожне дорогоцінне життя, яке відійшло у цю землю, воно було посіяне як сім'я для того, щоб заколосилося життя нового покоління, а це ми з вами. І ми не маємо права це забути. Ми повинні це пам'ятати, ми повинні берегти у своїх серцях подяку і силою свого власного воскресіння іти дорогою примирення з Богом, дорогою повноти життя. Разом із моїми друзями, великими українцями, композитором Мирославом Скориком, поетом Богданом Стельмахом, моїми колегами із Польщі, які перепустили українську трагедію через свою душу, мені хотілося поєднати у своїй творчій роботі і минулі, і прийдешні покоління. Мені хотілося забезпечити безперервність плину часу історії свого народу. А поривами своєї душі мені хотілося заповнити німу тишу кожного нерожденного. Важко першому прокладати шлях. Важко першому засвітити свічу у пітьмі. Важко першому йти, підіймати свій народ, підіймати світову спільноту для того, щоб осмислити глибину української трагедії, трагедії свого народу. Воскресіння пам'яті, воскресіння єдності, воскресіння духу народу. Разом із ним ми сьогодні повертаємо це собі раз і назавжди. Президент України Віктор Ющенко. Дорога громада, я думаю, що кожен, хто сьогодні є присутній на цьому вечорі, він його не забув. Так формували нашу історію, що дуже хотіли, щоб ми забули, що в нашому житті, в житті нашої нації, було 32-33 роки. Наполягали, щоб ми це забули. Що в нашій історії є дві вирвані сторінки. Проходить час. Одна частина суспільства, інша просинається і ставить просто дуже запитання. Скільки людей загинуло у тому, що ми називаємо трагедією 32-33 років? Звичайно, важко ставити це питання, ще важче давати відповідь на нього. Мене боляче дивує, що дорога визнання, якою йде українська нація, я почав без міжнародного контексту, є надзвичайно складна. Дуже складна відповідь появляється на те, що трапилось в Україні в 32-33 році. Важко світові навіть збагнути порядок цифр, а потім ще подумати, що в цьому підваленні процесу лежить. Десятки запитань. Прикро, що світова спільнота багато не просто епізодів, а цілого масиву з тих подій 32-33 року не знаю. Але ще більш прикро, що сама нація не хоче це знати. Що в цій нації народжується політика. У третьому поколінні, діди яких лежать на могилах, які можуть заперечити, що цього також не було. І тому я хотів би, знаєте, з особливою амбіцією підкреслити слідуючі. Нам треба йти дорогою,
яка привела нас до правди 32-33 року. Ми повинні відповідь знайти, скільки жертв принесла наша нація. Бо якби ми будемо мати відповідь на те, скільки жертв принесла наша нація, ми будемо мати один унікальний висновок. Всі ті, хто померли в трагедії 32-33 років, вони жили. То була Україна зі своїми цінностями, своїми мріями. А раз ці люди жили і вони померли, то це є обов'язок до нас. Це вже моральний обов'язок. Це ваші діди. Це ваші прадіди, які лежать в могилах, невідспівані, без молитв, без панахіди. Це вже тема нашої моралі. Ми говоримо про те, що минуле – це дорога в майбутнє. Якщо хтось виписує рецепти, як забути 32-33 рік, в моєму розумінні – це люди, які не мають сучасної людської високої моралі. Хоча я добре розумію президент, на дуже багато питань ми вже відповідь з вами не дамо. Ми багато з вами втратили. Значну частину нашої пам'яті ми вже не відновимо. Вона омертвіла, вона не знайшла людського відгуку. Це шрам в нашій моралі, в нашій духовності, в нашій людяності буде ще набагато поколінь. Повторюю, не на всі запитання ми можемо дати відповідь. На моїх колінах сидить моя донька, і на кожний рух, який там відбувається на сцені, в неї запитує. Тато, чому хати підпалює? Тато, чому той дядько ходить в шкіряній одязі? Тато, а чому ті колисочки горять? Так це ж тільки мільйонна частина тих питань, на які треба дати відповідь. І можливо ще, не самі важкі. Я це підводжу до того, що ми говоримо не тільки про людські жертви, хоча це суть того, що ми. Ми говоримо про те, що 32-й рік приніс до нас каліцтво, з яким ми живемо сьогодні. Мене вражає те, що при зборі свідчень сьогодні ми ще маємо анкети, які бояться люди підписувати. Бо ми успадкували не тільки жертву 32-33 року, ми успадкували страх 32-33 року. І з цим страхом нам нема що робити в майбутньому. І тому ми говоримо, нам треба цією роботою займатися. Це виклик для всіх нас. Від сьогоднішнього вечора починається поминальний тиждень. Мені дуже хотілося, щоб особливо ці дні українська нація мала велике серце. Щоб ті оголошення, які сьогодні розвішені по всіх вулицях, по всіх дорогах, хлопчі, юначі, дівчини, не забудь запалити свічку 24 листопада у своїй хаті, у своїй квартирі. Покажи, що ти можеш морально оновити свою душу. Покажи, що ти є та частина українського суспільства, яка прагне відтворити основи нашої національної свідомості, що ми прагнемо відтворити свої коріння. Тому я глибоко вдячний тим, хто приклався до організації сьогоднішнього вечора. Я глибоко вдячний Оксані Володимирівні Білозір за те, що вона через своє серце, через свою громадську позицію, творчу позицію, демонструє таке небайдуже ставлення до
дуже великої української рани, яке це було 33-го року. Він Макарович, я хотів би продовжити ту подяку, яку Оксана Володимирівна сказала, за те, що ви зробили у 92-му році, щоб просто цю тему почати. Хай з маленького знав. Відверто я вам скажу, я не знаю, що важче робити, чи ставити тисячний знак, чи пам'ятник, чи поставити перший. Я думаю, що поставити перший – це було поступ. Я дякую Ігорю Рафаїловичу, що він так віддано, охайно веде тему української пам'яті. Інститут національної пам'яті фактично тільки не розпочинає роботу. Я мав нагоду вчора в Яд Вашемі дивитися маленьку ілюстрацію тієї роботи, яку зробила в Ізраїлі державна програма, яка підтримана на громадському широкому рівні по збору свідків і свідчень Голокосту. 3 мільйони свідчень сьогодні зібрано. Що цікаво, що половина зали – це поличку, які реквізитами не заставлені, але цим держава і влада каже. Інші 3 мільйони, можливо, ми не знайдемо, але для них завжди є місце. За останні 12-14 місяців в Україні задокументовано 1,5 мільйона свідчень. Голодомор 32-33 років. Це вже велика робота. Ми знаємо 1,5 мільйона жертв, які не винні в убійстві. І тому ваше святосте, моя подяка до вас за те, що ви з нами, за те, що ви у церковних літургіях сьогодні так віддано демонструєте своє жалобне ставлення до жертв 32-33 року. Я хотів би подякувати всім організаторам сьогоднішнього вечора, тим, хто його фінансував, Петру Олексійовичу, велика вдячність, тим, хто підтримав як сьогоднішній учасник, як сьогоднішній глядач. Я вам дякую за цей поступок. Це дуже мило і це дуже правильно. Усе Господу. Давайте вшануємо хвилиною мовчання пам'яті наших свят. Вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу подай з кам'яні. На вікні свіча догасала мати дитинча, коли
писала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині того, Боже! Ми хотіла.